Ці надзвичайно красиві місця називають маленькою українською Швейцарією. Ми поблизу села Мігія, що на Миколаївщині. Тут український степ несподівано перетворюється на справжні скелі та каньйони, а спокійний південний буг стає бурхливою, майже гірською річкою. Гори посеред степу – таке одне із семи чудес України. Побачити його сюди щороку приїздять тисячі людей. Найперше – екстремали. Останні 40 років тут відбуваються змагання з рафтингу. Что в себя заключает рафтинг? Это экстремальный вид отдыха, который включает прохождение порогов на специальных оборудованных плотах. Сергій участі в змаганнях не бере. Він вже кілька років організовує спуски для туристів. Каже, на півдні це єдине місце, де можна займатися рафтингом. І на відміну від карпатських річок, вода тут завжди відносно тепла. В основному ми працюємо не з спортсменами. Приймаються на рафті наймаленькі хлопці, яких ми сплавляли, це 2 роки були. Тобто з мамою, нормально, діти, все пережили. Сезон в Мігії триває з квітня по жовтень. За цей час пороги Південного Бугу тут підкорюють щонайменше 10 тисяч туристів. На пам'яті Сергія не було жодного нещасного випадку. Головне, каже, дотримуватися правил техніки безпеки. Відверто кажучи, трохи лячно, але хлопці кажуть, все буде добре. Починаємо з чого. На учасників рафтингу обов'язково одягають рятувальний жилет та каску. І перш ніж спустити на воду, інструктують. Перевіряємо силу опорної ноги. Як це перевіряється? Ого. Якщо ви зробите, це 90% вашої безпеки, що ви не випадете в порогах. Ціна спуску залежить від складності маршруту. У нас є в Мігії 3 основних пороги. Це мельничний, і в нього 3-й рівень складності завжди, що весною, що літом. Інтеграл, в нього весною до 4-ки може доходити, літом падає до 2-го рівня складності. І порог Курібчанський, він 3-й. Останній вже для професіоналів. Ми беремо середній, 3-й рівень із 6. Наш коштує 80 гривень з людини. Держитесь, держитесь, прямо йдіть, прямо. Правий табан, лівий вперед, вместе вперед, вперед! А от за 1500 гривень екстремалам обіцяють триденний тур із проживанням і харчуванням. Цього часу стане, аби підкорити більшість місцевих порогів. Тут їх ще називають брояками. Окрім рафтингу, на Південному Бузі займаються веслувальним слаломом. Це змагання зі спуску порогами на байдарках. І тут одна з найкращих у Європі природних трас. Місцеві ж каньйони неабияк облюбували скелелази. Є тут чим зайнятися і тим, хто полюбляє спокійний відпочинок. Автобусні та піші екскурсії парком «Бузький гард». Він протягнувся на 70 кілометрів вздовж Південного Бугу. Само названня «Бузький гард», воно якраз зв'язано з історією запорозького козачества. Тут знаходилась територія найбільшої адміністративної єдиниці Запорозької січі – Бугогардової паланки, війська Запорозького. Тому, каже директор парку, кожен, хто сюди приїде, обов'язково має записатися на краєзнавчу екскурсію козацькими місцями. Це урочище Компанейське. Оно получило своє названня з подій 17 века, коли тут произошли столкновення компанійського полка під командуванням Василія Чеснока з турками, де, к сожалению, казаки потерпели поражение. Есть масса других объектов, которые несут себе историю. Туристичний сезон в Мігії тільки починається. Відпочивальників тут чекають за кілька днів. Приймати їх вже готуються місцеві готелі та бази відпочинку. Доба тут стане в середньому у 150 гривень. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».